Чотирьохповерхове цегляне приміщення, де сталася пожежа, зараз не експлуатується. Раніше, як розповідають правоохоронці, тут був гуртожиток. Однією з версій загорання називають несанкціоноване перебування чоловіка у будинку без постійного місця проживання. Ймовірно, останній заснув із недопаленою цигаркою. Це колишній гуртожиток, який належить Горбаківській сільській раді. На першому поверсі в кімнаті виявлено труп чоловічої статі. Значить, людина загинула внаслідок пожежі, загорівся матрас, і цей чоловік загинув. Наразі особу загиблого та причину та збитки від пожежі встановлює слідство. Як виявилося, потерпілий неодноразово самовільно вселявся у цей будинок, за що розплатився власним життям. Рятувальники кажуть, найчастіше подібного роду пожежі трапляються у сільських місцевостях унаслідок неконтрольованого вживання спиртного. Остаточні причини загорання та збитки наразі встановлюються.